Вітаю вас у бізнес-класі. Ви отримаєте в житті лише те, що наважитеся попросити. Не бійтеся піднімати планку, сказала свого часу відома американська телеведуча Опра Вінфрі, яка досягла величезного успіху у бізнесі. Давайте прислухатися до порад успішних людей, і це допоможе повсякденні. Сьогодні у бізнес-класі ми розкажемо про таке. Осінній цінопад або з якими цінами на нерухомість готуємося зустрічати Новий рік. Долар, євро, форенти, курс валюти допоможе зорієнтуватися. Міжсезонний бізнес у горах. Чи бувають порожніми мінеральні чани? Більше про це та інше уже найближчу п'ятницю, 8 листопада о 20:05. Чекатиму на вас.